одесити виконали більш ніж 1000 дитячих мрій. Дітлахи з області розказали про свої бажання волонтерам. Вони їх записали та опублікували у Фейсбуку. Користувачі мережі відгукнулись та усе купили. Вручатимуть подарунки 17 січня, а поки у резиденції добра розбирають купи іграшок, одягу і солодощів та готуються приймати гостей. Як проходить підготовка, бачила Катерина Банкова. У резиденції добра продовжують готуватись до дитячого свята. 17 січня тут привітають більше ніж 1000 дітей. Організатори перед святами поспілкувалися з дітьми, записали їхні бажання на листівках та виклали в соцмережі. Так одесити мали можливість купити саме те, про що мріяли діти. Люди принесли, и мы теперь вот проверяем, чтобы было все по списку, по наличию, что ребенок просил, чтобы ни у кого из детей не было недостачи какого-то подарка. Потому что я вот сейчас была в интернате в Белгороде, и они меня спрашивают, а я же заказывал там колонку, а я заказывал костюм. І вони всі пам'ятають, що вони заказували. Замовляли косметику, одяг, іграшки та навіть велосипеди. Всього цього року обробили 1200 бажань. Однак головне у цьому проєкті навіть не подарунки, а дружба між дітьми та дарувальниками. За 8 років існування доброго подарунку всиновили 60 дітей. Також волонтерами вже стали й ті, хто раніше отримував презенти. Мы рады, что в какой-то степени вот это добро, оно уже зациклилось, да, то есть оно уже сделало какой-то круг от получателя, уже человек стал дарителем. Для нас это очень важно, что люди не только получают, но когда у них появляются возможности, они становятся дарителями. Почему? Потому что это влияет на судьбы детей. Окрім індивідуальних подарунків, підготували й спільні для інтернатів та притулків. Катерина Банкова, Валентин Мірза, 7 канал.